Гори – це добре. Плити в горах степагани залишаються внизу, а на дощі стає так легко. Переважна більшість людей поділяється на дві категорії. Ті, які люблять гори, і ті, які там ще не були. Кришталево чисте повітря, від якого перехоплює подих, неймовірної краси краєвиди та найсмачніша у світі вода. Це все українські Карпати. Ось ви на вершині. У вас затамовує подих. Ви дивитесь на те, що ніколи не зможете описати словами чи передати на фото. Ви відчуваєте те, що можна відчути лише у горах, у безпосередній близькості до природи. Очей не можу відірвати від мальовничих зелен гір, чарують величу Карпати, шепоче казку синеви. Про діву синь голубооку, про парубка наймення вир, і про сльозу, котра щороку несе кохання ясний. В долоня гір зібрали сльози, прекрасне озеро. Повір, любов здолає бурі і грози, навіки разом синь і вир. Камінь остров над водою, могила хлопця-пастуха, вона припала і рукою могильний камінь обняла. Кохання клич присутній нині, душею це я відчував. Синь та вир, і води сині, Господь Отець благословляв. Синевир – це найбільше гірське озеро України. Воно оповите легендами і загадками. Озеро розташоване на висоті 989 метрів над рівнем моря в Міжгірському районі Закарпатської області. Виникло воно внаслідок землетрусу, та його живлять три гірські потоки. Рівно посередині розташований невеликий острівець, завдяки якому озеро нагадує око, темним вічком посередині. Саме тому і отримав свою другу романтичну назву – морське око. Отримавши можливість зануритися у води цього чарівного та загадкового гірського озера Карпат, ми з радістю нею скористалися. Побачили на власні очі та надаємо можливість побачити вам його підводний світ, який прихований під гладдю води. Карпати зустріли нас примхливою погодою. Гори показували нам свій норов, постійно змінюючи сонце на хмари, маленькі крапельки дощу на сильні зливи. Велика кількість опадів створювала бурхливі гірські потоки, які голосно стікали з гір, перетворюючись з маленьких струмочків. Це дуже красиво та романтично, але й має іншу сторону. Струмочки, стікаючи з гір, несуть у своїх водах бруд, який погіршує прозорість та ускладнює занурення.
На початку занурення вирішуємо групою рухатися праворуч, вздовж оглядового майданчика та поступово спускатися глибше. Вода спочатку радувала своєю прозорістю, але після дощів мала сіро-білий відтінок, який поступово починав згущатись та псувати прозорість. Чим глибше ми занурювались, тим все складніше було побачити баді-партнерів. Окрім відсутності прозорості, додалася ще течія, яка, судячи з показників комп'ютера, досить сильно відтягувала на глибину, а за показниками компаса ще й обертала навколо осі. Ці зовнішні фактори на собі відчули усі члени команди. Судячи з усього, ми почали поступово заходити у вир, який утворювався над місцем витікання води з озера. Вода, проходячи між камінням, з'являється на поверхні вже набагато нижче та тече струмком до підніжжя гори. За правилами занурення, в разі втрати партнера піднімаємось на поверхню. Робимо перекличку та коригуємо план занурення, враховуючи отриману інформацію. Далі занурення проходило спокійно, та ми мали можливість насолоджуватися підводним середовищем гірського озера. Поринувши у велике скупчення поголовків, головастик, відчуваєш себе якось дивно. Коли ти бачиш попереду темну хмару, яка рухається, а потім раптом опиняєшся всередині чогось незрозумілого, якихось маленьких частинок, що швидко рухаються навколо, вдаряються в маску, в обличчя і, здається, зараз потраплять у сні. Спустившись на глибину, спостерігаємо космічні картини, намальовані на дні. Сонце сюди вже практично не потрапляє. Єдине світло – це світло ліхтаря. Все дно чимось затягнуте, та майже немає видимих ознак життя. Чарівні узори заворожують та дають можливість розгулятися уяві. Підіймаючись вище, космічні картини змінюються звичайним донним посудом, який дуже легко підіймається з дна при необережному русі. Поступово з'являються ознаки життя. Старе листя на дні та маленька форель, яка стрімко втікає від чорного, великого та невідомого для неї далі. Стовбури старих дерев, які стирчать до гори, та життя, підводне бурхливе життя, де кожен має своє призначення та місце. Ми отримали масу задоволення, пірнувши у води чарівного гірського озера та познайомившись з його підводними мешканцями. Насолоджуйтесь загадковим підводним життям
під звуки нашої української музики.